Брат говорит, может сегодня відпочину, а потом пришел и ебашит уже. За вас, за всех. Як чуєшся, брат? Десь в паралельному світі. Красавчик. Красавчик. І ще, ще два рази. Красавчик. Молодча. Прям як байдя. Дякую, брат. Facts, no, claiming you banging, you flaming. Bet you could light your own cigarette with your asshole. Me and Shady dead at the pass, so that basically resurrected my cash flow. I might rap tight as the snatch of a fat dyke, though I ain't rap tight. My blood type's the 80s, my 90s was like the Navy, you was like the Brady's. You still fly kites daily. Catch me in my Mercedes, bumping ice, ice, baby, screaming Shady till I die. Like I have a paradise, life's crazy, so I live it till the fullest, till I'm Swayze and you. Привіт, ще немає обіду, але ми вже випереджаємо вас на 2 години тренування. Тому будьте завжди готові, а не тимчасово. Тренуватись, поки ми вас випереджаємо на 2 години тренування. Тому будьте готові завжди, а не тимчасово. Що, ну, нормально знімаємо? Бачиш, ми, типа, один їбальник розбиває, а другий дає. Ну, це треба фіксувати, там, мій їбальник. І твоє личко, і все, блядь. Не просто їбальник, брат. По сравнению з твоїм лицем.